Всесвітньо відомий проповідник і євангеліст Джон Картер знову завітав в Україну. Австралійський пастор відвідав два духовних центри Адвентистської церкви в Києві, аби нагадати про безмежну Божу любов до людини. В чомусь це схоже на повернення до старих друзів, повернення додому. Коли я проводив зустрічі цими вихідними, я зустрів багато старих друзів. Це люди, з якими я познайомився більше 20 років тому. Що зігріло і обрадило моє серце. На рубежі двох століть Джон Картер провів 5 масштабних біблійних програм в Україні – у Києві, Дніпропетровську, Харкові, Запоріжжі та Одесі. Наприклад, 1995 року в Києві його виступи відвідало 52 тисячі осіб, і близько 3,5 тисяч з них прийняли хрещення. Першу зустріч його програми у Дніпропетровську відвідало 25 тисяч осіб. 20 років тому на одній із таких програм киянка Тетяна Хвостенко розпочала нове життя з Ісусом. Я узнала, що є той, який любить мене безкорисно, який дарує мир і покій в серці, який дарує надію на зустріч з ним, і який приймає мене такою, яка я є. Зараз пастор Джон звершує служіння в Каліфорнії, США. Тепер він проповідує вістку спасіння через телебачення, а також продовжує проводити масштабні євангельські програми по всьому світу. І навіть сьогодні, вже в такому старшому віці, він приїжджає, щоб підтримати церкву, щоб дати надію, надію на скоре пришествие Ісуса Христа. Нещодавно ми провели кампанію в Сен-Сальвадорі, столиці Республіки Ель-Сальвадор. Там ми орендували відкритий футбольний стадіон, який є найбільшим в Центральній Америці. Під час проведення цієї кампанії ми бачили хрещення 5 тисяч дорогоцінних душ. Ми наймали 765 автобусів, щоб зібрати людей з усього Ель-Сальвадору і привезти їх на зустрічі. Слава Богу за це. Джон Картер займається євангелізацією впродовж 54 років свого життя. У планах євангеліста проводити біблійні кампанії в країнах Латинської Америки, на Кубі та в країнах колишнього Радянського Союзу. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.